Від бойових дій рашистів в Україні загинула 191 дитина, 349 отримали поранення, повідомила омбудсменка Людмила Денісова. Натомість понад 26 тисяч малюків народилося від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, повідомили у Мін'юсті. Найбільше новонароджених у Львівській, Дніпропетровській, Одеській, Вінницькій, Закарпатській та Івано-Франківській областях. Російські окупанти хочуть провести у Маріуполі зачистку центру міста від руїн та тіл загиблих, щоб провести 9 травня там парад, повідомив радник мера Петро Андрющенко. Однак ні техніки, ні людей для проведення подібних заходів окупантів у місті немає. Крім того, російські загарбники хочуть з травня запустити навчання в єдиній уцілілій школі для 4, 9 та 11 класів та інтегрувати школу до системи російської освіти. У Бучі на Київщині виявили цвинтар розстріляних російськими військами автомобілів. На багатьох був напис «Діти». Про це повідомив радник голови МВС Антон Геращенко. Як свідчать фото, чимало автівок розстріляні, спалені, у деяких абсолютно відсутнє скло. Нагадаємо, мер Бучі Анатолій Федорук закликав жителів, які раніше виїхали з міста, поки що не повертатися додому. Він зазначив, що війна не скінчилась, а тому є загроза. Також Федорук закликав тих, хто залишився у місті, не виходити за його межі через можливі мінування лісосмуг. У постраждалій від російської навали Бородянці, що на Київщині, 8 зруйнованих багатоповерхових будинків доведеться демонтувати, адже вони більше не підлягають ремонту чи реконструкції, заявив очільник Київської обласної військової адміністрації Олег Кулеба. Зараз у селищі працює близько 300 рятувальників і велика кількість волонтерів. Процес розмінування територій триває цілодобово, Бородянка повертається до життя, додав Кулеба. За минулу добу знайдено 100 вибухонебезпечних предметів, які були знешкоджені. Тож Бородянка зараз потрошки повертається до життя. Воно вже ніколи не буде таким, як було, але ми зробимо все для того, щоб максимально швидко привести місто до такого стану, де можуть жити комфортно люди. Ризики поновлення агресивних бойових дій залишаються у всіх регіонах України, тому населенню не рекомендують повертатися додому, у тому числі й до Києва. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ключове завдання Росії – це схід України. Також вони розглядають Херсонську і Харківську області. Разом із тим, загроза залишається і в інших регіонах нашої держави, додала Маляр. Окупанти обстрілюють житлові райони українських міст і населених пунктів, використовуючи артилерію, реактивні системи залпового вогню і балістичні ракети. Путін – це диктатор, який чинить геноцид в Україні. Так вперше висловився президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Нагадаю, раніше Байден називав Путіна воєнним злочинцем і чистим головорізом. Путін чинить геноцид в Україні. Він намагається знищити українську армію і можливість бути українцем. Доказів про його ганебні жахливі дії стає все більше. Те, що росіяни наробили в Україні, це жах. Вони мають за все це відповісти. Так і буде. Тим часом президент України Володимир Зеленський відреагував на слова Байдена про Путіна, сказавши справжні слова справжнього лідера. Називати речі своїми іменами важливо, аби протистояти злу. Президент також подякував за допомогу Сполученим Штатам, яку вони вже надали, а також Володимир Зеленський наголосив, що нам терміново треба більше важкого озброєння, щоб запобігти подальшим звірствам РФ. Піротехніки із початку війни знешкодили понад 58 тисяч вибухонебезпечних предметів, більше 400 кілограмів вибухової речовини і майже 2 тисячі авіаційних бомб. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. Найбільше у Харківській області, Миколаївщині, Донеччині, Київщині та Сумщині. Українські вибухотехніки мають високу кваліфікацію та працюють із сучасними боєприпасами. В ДСНС додали, що через масштабне мінування ворогом дуже велика площа полів в Україні не може поки що використовуватися для сільськогосподарської діяльності. За словами начальника управління організації піротехнічних робіт Олега Бондаря, 300 тисяч квадратних кілометрів територій України потребують гуманітарного розмінування.
Криворізький металургійний комбінат відновлює роботу за графіком і запускає першу піч, повідомив про це голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин. Цитую: «Разом із командою залізниці ми сьогодні на комбінаті зустрічаємо першу тонну товарного чугуну.